Магістерський тест склала Софія Остапчук. Дівчина розповідає, 4 роки навчалася в одному з київських вишів на філолога. Зараз планує здобувати спеціальність журналіста. Я взагалі людина, яка завжди хвилюється дуже сильно перед будь-якими іспитами. Сьогодні, на диво, в мене хвилювання не було. Враження такі змішані, тому що тест більше розрахований на таке логічне мислення, яке в мене розвинене не дуже добре, могло б бути краще, але, в принципі, я вийшла з хорошим настроєм і сподіваюся на задовільний результат. Перевірив свої знання завідувач кафедри екології одного з університетів Тернополя Леонід Бицюра. От, хотілося відчути, як це працює, в чому полягають завдання і яка їх ефективність. Людина і дитина не є флешкою, просто накопичувачем певної інформації. Зараз інформація є море, тут на передній план виходить здатність обробити цю інформацію. І, мабуть, в цьому тесті також власне ці компетентності вони так позиціонуються на першому плані. Мені попалася і релігієзнавство, і екологія, і філософія, і політологія, математика, звісно, річ, демографія. Ось було цікаво. Цьогоріч традиційні вступні випробування скасували через війну в Україні, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, бакалаври складають магістерський тест навчальної компетентності для вступу на такі спеціальності – міжнародні відносини, соціальні та поведінкові науки, управління та адміністрування, журналістика. А майбутні магістри за спеціальністю «Право» виконують магістерський комплексний тест. Відмінність між тестами, ну, найперше те, що вони по часу тривають по-різному. Магістерський комплексний тест триває 2 години, а магістерський тест навчальних компетентностей триває 1 годину і 15 хвилин. І за змістом вони різні, але за формою однакові, адже проводяться виключно в комп'ютерному варіанті. Для того, щоб власне мати можливість подати документи навіть основному на контрактну форму навчання, достатньо 1 бал набрати із тих запропонованої кількості питань. Ну і це буде, власне, позитивним результатом. Хоча претендувати на державну форму навчання, то потрібно набрати значно більшу кількість балів. Магістерський тест на Тернопільщині склали близько 1000 абітурієнтів із майже 1300 зареєстрованих, розповів Юрій Шайнюк. За його словами, ті, хто з поважних причин не зміг цього зробити, можуть зареєструватися на додаткову сесію, яка запланована на 7-10 вересня. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.